Здравствуйте, шановні глядачі! З вами сьогодні знову я, дідусь Хохол. Як мене чути, видно. Перше, що хочу вам сказати, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, і вислухайте те, що я вам буду сьогодні розмовляти. Почнемо ми із Росії. Ще менше місяця тому я дивився на оці засоби масової інформації, там телевізор, інтернет, і бачив, як наші Збройні сили, наш військовий комплекс почав лупити по отих от НПЗ, по різних там військових об'єктах своїми дронами. Зробив висновок, як проста людина, дідусь Хохол, такий собі сякий. Висновок у мене був простий. Значить, у нас з'явилось багато вже отих от дронів, якими ми можемо бити по російських тих об'єктах. І доволі таки ефективно починаємо їх лупити. Оті от НПЗ горять так красиво, димлять, а їм у відповідь росіяни з автоматом Калашникова стріляють, пробують їх збивати. Люди на Росії теж побачили оце от все. Я, звичайно, в Україні то радію, що наші змогли і почали лупцювати. А ті люди теж побачили, що в них горить, порушується логістика бензину, палива, дизтоплива, на все почало не вистачати. І не тільки там на окупованих територіях в Криму, а вже й на території Росії. Уже там вибили оті всі НПЗ на європейській території добряче. Цілий місяць б'єм і все красиво. Уже дійсно наступав у них такий собі криза. І далі ми продовжуємо. Не тільки по аеродромах там бити, а далі почали логістичні центри в Айсберіс. Отіво димлять красиво. Теж це такі склади, куди, знаєте, привезли, розгрузили, розсортували і далі там по магазинах на різні фірми туди-сюди розвозять ці товари, хто що де замовив. Красиво били. Люди вже почали там плакатись в росіян. Трохи. Мало ще, як по мені, але почали плакатись. І для мене це добре. Порушили логістику, скоро, може, їсти їм не буде чого. В магазинах пропадуть якісь товари. Чиновники вже теж, хоча й скривають це, кажуть, все там збили, але горить там склад отой. Але й вони вже починають розуміти про те, що в цих от дронах, обстрілах уже хоча б паритет, а іще й то більше Україна почала їх переважати. Раніше не били ми по їхніх отаких об'єктах. Звичайно, дивлюсь і мені подобається, як красиво, нагло пролітають оті от наші дрони. Їхня ПВО не може з ними нічого зробити. От навіть кажуть, що там бензовоз, який везе там паливо, бензин кудись, його супроводжує ота мобільна група ПВО.
таки я в інтернеті бачу, коли летить той дрон і ту мобільну групу розбива ущент. Мене, звичайно, це подобається це мені. Чиновники ж російські з Кремля вже кажуть, що із цим вони не можуть нічого вже зробити. Єдине, що залишилося в них, це ж я слова повторюю отих чиновників російських, що в них залишилось це великий людський мобілізаційний ресурс та ядерна зброя. Оце єдине, чим вони зараз переважають Україну. А в психологічному стані уже оце от СВО, оця війна, програна вже ними. І це, правда це є. І тут нічого вже не зробиш, бо це не хтось придумав, а самі чиновники російські так вже кажуть у Кремлі. Єдине далі, що продовжується, як далі робити? Українці, Захід, всі політично вимагають закінчувати цю війну. І в Росії вже теж народ то почина трішки розуміти. Народ який це розуміє добре? Народ той, молоді люди, середнього віку теж уже розуміють, бо оце от по тих складах Вайберс як бахнули. Вийшло, що дуже багато підприємців їхніх повністю втратили свій товар, усі свої доходи і інше. І будуть уже закриватись, мабуть. А ще ж зроблено оцим режимом Путіна, що оці логістичні компанії зроблені такі величезні, вони є монополістами на території Росії. І більш маленьких логістичних фірм, нема. Можливо, там якісь одиниці є, які зможуть підмінити і по них не вдарять, бо вона маленька. А оця монополія, яка побудована оцим режимом, вона, не така, вона як в Україні. Зрозумійте ви мене. У нас ті ж дрони ми будуємо, да? Не один у нас отой Фаєрпонт, який володіють, а є ще багато дрібнесеньких таких фірм, які теж отримують невеликі закази, але розбомбили ви одну фірму, а інша збільшить випуск свій. Тільки дай їм гроші. І все пройде на раз. Отак же і у вас, оця вся монополія на оці великі НПЗ, на оці склади Вайберіс, монопольне становище. І тепер, як їх розбомбити, іншого нема. Оце різниця між оцим авторитарними режимами, що робляться у вас в країні. Не забувайте ж, звичайно, ставити лайки та підписуватись. Оце у нас в дворі у себе є такий така маленька підпільна рада РНБО нашого двору, де збираються такі старики з досвідом, якісь військові, і інколи ми обговорюємо, так сказати, оцю політичну обстановку в Україні, у війні і в іншому. І зараз ми не розуміємо, що коїться. Ніби почалось усе красиво, почали більше випускати оцих дронів, удари наносимо по тій же самій
по ворогу, по нашому, по Росії, доволі системно все наноситься, виноситься їхні НПЗ, склади, вайберіс, літаки, аеропорти, все бомбиться красиво. Навіщо нашому Верховному Головнокомандувачі робити якісь от зміни? Отут ми не розуміємо, і нам ніхто не пояснює. Так же, як і у вас. Надумав Путін, ви не знаєте чому, навіщо він оце от РНБО затіяв. Якихось бандеровців там винищувати, НАТО, демілітаризувати когось. Ви дійсно не розумієте, навіщо ним затіяна оця війна. І так же і нам нічого ніхто не пояснює. От захотілося нашому Верховному змінити у нас в країні Кабінет Міністрів, який пропрацював півроку, не встиг ще навіть увійти у суть усіх отих от справ. І знов його беруть і відправляють у відставку. Навіщо це от робиться? От ми, прості-то люди, от ніби підпільне РНБО, ми називаємо це так. Але ми не можемо зрозуміти суть, навіщо це робити. І починаємо вже думати, що в нас у владі є якийсь агент проросійський, який йому оцей хаос внести, чи пропонує, чи він сам до такого додумається. Сиди собі спокійно і далі продовжуй бути президентом. Навіщо тобі робити оті якісь то зміни, які приводять потім незрозуміло до чого? Дійшло от зараз у нас до того, що от при зміні цього Кабінету Міністрів в результаті міністр Федоров, який мав заслуги в нас в Україні тим, що оці якраз от дрони, і, будучи міністром оборони, якраз налагодив той випуск тих кількості отих от дронів, що дуже їх стало багато, вистачати армії. І в результаті новітні технології пішли в промисловість і щось почало виходити. Самі ж ви бачите, що збити ці маленькі дрони якось нереально. Усе налагодилось тут. Коли колись у нас знімали із посади головнокомандувача Залужного, який просив при наступі на Запоріжжі, наприклад, просив якраз оцих от кількість дронів, які йому були потрібні для цього наступу, або щоб забезпечити панування у повітрі, або літаків більше треба було дати. Залужний це якраз просив. Тоді наш Верховний зняв цього ж Залужного з посади, поставив іншого, Сирського. А непродвинутий, не технологічно підкований міністр оборони, який не забезпечував оцю от кількість тих різних отаких дронів, літаків, залишився на посаді. Це теж було, на мою то думку, було негоже так робити. Але це було зроблено. Тепер вийшло так, що там якийсь ніби не передовий технологічний командувач був, його ніби залишили, знімають цього передового міністра оборони Федорова. От незрозуміло, чи дії нашого Верховного Головнокомандувача були
з нашіптування отого проросійського агента. І це ще можна ж перевірити у тому, що коли сказали, що Федорова у Україні, міністра оборони, знімають із посади, у Росії почали рукоплескати, кажуть, хорошо українці діють, добре, правильно працюють. Я не можу сказати, що Сирський, наприклад, наш головнокомандувач військами, там якийсь був проросійський або шпігун там, чи ще хтось, хоч у нього і рідні та близькі проживають на Росії. Але все рівно, якщо батьки йому вже 60 років, а батькам то 80, ну не буде вже він їх вислуховувати, прислуховуватись до їх порад. Хоча, можливо, і були якісь там питання про те, що подзвони там синочку та скажи. Я думаю, що спроби, мабуть, були, але дії були адекватні в Сирського. І тут от Верховний робить отакі от речі. Ми вже починаємо задумуватись, бо не розуміємо його тоді. Навіщо це йому робити? Чи ти не можеш, якщо кажуть, що там між ними якісь виникли протиріччя. Той каже, треба новомодне, а той требує старе. Міномети там. Потрібно, щоб і міни в нас були. Але не в такій кількості, а більше використовувати то ті дрони, ракети і інше. Передові технології якісь, роботизацію і все то інше. Ну, це так думаємо ми, прості то люди. Прості. А як воно насправді? І одні там кажуть, їм отам і зверху видніше. А ви, населення, менше знаєте. Тому ви не можете зрозуміти дії наших командирів, так сказати. А ми повинні розуміти, якщо вони розходяться з логікою. Ну, повинні ми розуміти дії наших воєначальників, Верховного Головнокомандувача. Вони повинні відповідати якійсь логіці. Якщо народ не розуміє, то він, от у вас, ви не розумієте, навіщо ця війна у Росії. Ви йдете тільки із-за того, що вам виплачують то гроші. Не за ідею, бо ви не розумієте цієї ідеї. Перебить бандеровців десь в Ірані, чи там в Сирії, у Лівії, не зрозуміло де. Оце, коли був ще Радянський Союз, там комуністи ото були, вони нам хоч в газеті «Правда» пояснювали, навіщо це, що ми там боремося за пролетарів у різних то країнах. А зараз ніхто не пояснює. Ні в Україні толком, ні у вас в Росії. Ви кажете, самі, люди добрі, Путін зверху знає, він більше має інформації, він краще знає, ніж ми. Але ж вам воювати потрібно, не Путіну. Він вас тільки посилає, а ви йдете. І повинні розуміти, навіщо ви йдете. Єдине тільки залишається за гроші. Ми то розуміємо, що захищаємо свою країну, яку Крим той же, ті ж області України, які з нашої країни. То в нас тут хоч щось зрозуміло. Але дії, особливо кадрові оті, ми не розуміємо, навіщо так робити. Яка інформація у нашого Верховного, що народ не може зрозуміти його поведінку. Може, йому вже приставили пістолет до лоба, якийсь агент Кремля прийшов, приставив і каже, роби отак, отак, отак. А ми будемо вигляд робити, що він більше знає це, а його вже потрібно спасати від того агента. І оце ж
його кадрові рішення призвели до того, що у нас в Україні отей маленький картковий майданчик, я називаю цей його, з'явився. Знову студенти вийшли літо, як в минулому році. Ну там якісь були політичні рішення. А тут за кадрові проблеми вийшли студенти. І всі там кажуть деякі, проплачений Майдан. Та якби він був проплачений, то не було б таких гасел. За Федорова вийшли. А були б якісь політичні, розумієте? Якби Порошенко там присутній був, то були б вже якісь там про санкції, от його і інше. А тут кадрові рішення, Сирський, Федоров, які між собою щось не поділили. Ну там ще гроші вилазять, я не буду туди роздумувати. Просто ми повинні, народ повинен розуміти рішення і кадрові, і політичні нашого керівництва. Бо якщо ми не розуміємо, то значить вони якісь або ми дураки, або той, хто це рішення приймає, якраз таким і є. Люди повинні розуміти логіку прийняття таких от рішень. Не забувайте ставити лайки та підписуватись, хто ще не підписався. Отут, але зараз нібито знову, як завжди, наш Верховний йде, прислухується до народу і Сирського знімає, як просить той же майданчик. Ставить на його місце молодого Михайла Драпатова. І коли знімали Федорова, на Росії рукоплескали, а тепер, коли замість Сирського став Михайло Драпатий, молодий, активний, можливо, ефективний, ще такими великими структурами мільйонної армії він не командував. Але він пройшов від командира батальйону і вище, то значить він розуміється у цій війні і буде добре воювати. І тут знову наш противник там занили на болотах, що в нас така то зміна пройшла. Якщо іще буде такий, як Федоров, міністром оборони, то тут поєднається ота от ефективність військ і технології передові, і будемо бити ми ще краще отих от росіян. Ну, звичайно, дронами ми вже добряче б'ємо їх. Вони по нас стріляють, ми по них, і оце от така от зараз то є і війна. Але я думаю, коли змінили вже оцього головнокомандуюча військ, то буде вже і наступ якийсь у нашій армії на фронті. Бо йому ж треба показати свою ефективність. Я думаю, завдання ставилось, коли його то Верховний Головнокомандувач то призначав. Я думаю, що ці завдання будуть отакі. І буде ще якась у нас перемога і на землі. А дронами оті от НПЗ, такі от логістичні компанії Вайберіс, ми бити будемо системно, типу постійно. І бити будемо далі і далі і далі. Так що на рахунок того, що бензин, який ви всі звозите на Москву, скоро буде не вистачати вже і в Москві. І от тоді
подумаєте ви, росіяни, чи треба завершувати цю війну? Яким чином я її бачу? Це ви капітулюєте, виводите всі свої війська із території України, ну так, як з Афганістану. Якщо ви хочете, щоб ваша ще країна збереглася. Отак я бачу наше майбутнє. Підписуйтесь, ставте лайки. І спасибі тим, хто мене дивився. Я буду закінчувати, мені потрібно вчитися. Менше говорити, а якось коротше і більш простіше. Отак. Ну, я навчаюсь, я дідусь хохол. І вибачайте, якщо щось не так. От пишуть мені у чаті, чи я люблю Бандеру. Ну, і як ви думаєте, ви Сталіна любите? Ну, скажіть мені. Ви його не знали. Читаєте з історії. Точно так і я. Не знав я того Бандеру особисто. Я тільки читаю, що він сидів у німецькому концлагері. Які його ідеї я можу прочитати тільки із підручників історії. І то я починаю читати один СССРовський, інший закордонний, і там розбіжності великі. Незрозуміло, як і приходиться собі думати своїми отими мізками, кого, хто прав, а хто збрехав. Розумієте? І не можна сказати, що я люблю Бандеру. Але я не люблю, коли на мене напада оця Росія, яка каже, що прийшла мене звільнять від Бандери. Розумієте? Отака от у мене відповідь проста. Бандеру я не знав, чи люблю його я, чи ні, але я знаю із історії, що він пробував захищати Україну, що зараз пробую робити і я. Підписуйтесь, ставте лайки. Дякую вам за увагу та бувайте здорові!